Три доньки була колись одна жінка, і мала вона три доньки. Багато доводилося працювати тій жінці, щоб і одягти, і взути, і прогодувати своїх доньок. А дівчата гарними зростали і повиростали та такі гарні, що й не кажіть. Одна красива, а друга вродлива, а третя як зоря. Повиходили всі вони заміж, роз'їхалися по різних селах і зосталася мати сама. Минув рік, а за ним і другий, і третій, і от сталося так, що мати захворіла. Покликала вона білку вивірку, що жила в лісі неподалік, та й просить. Вивірко, білице, поклично до мене доньок моїх. Білка тут же побігла виконувати прохання. Прибігла вона до старшої доньки, постукала в шибку. Ой, сказала старша, вислухавши вивірку, я б одразу до мами побігла, та треба миски чистити. І справді, вона якраз миски чистила. Ах, так, розгнівалася білка. Ну так і сиди з ними до віку». Тільки вона так сказала, як тієї миски дзень та й приросли одна до одної з обох боків до старшої доньки, і стала вона черепахою. А вивірка білиця помчала тим часом до середньої дочки. Так і так, каже, занедужала твоя мати. Ой, побігла б я оце до мами та ось полотно тчу. А незабаром ярмарок треба поспіти. І справді вона якраз за верстатом сиділа. Ах, так, розсердилася Сабілка. Ну, то все життя тільки й роби, що тчи. Тільки-но так сказала, як середня дочка тут же павуком стала. А вивірка білиця тим часом до найменшої. Постукала їй у шибку, а та саме хліб учиняла. Як почула вона, що мама занедужала, як була, так і побігла, руки в тісці, а вона й не зважає, до матері поспішає. Добра в тебе душа, мовила білка. Так хай же ж люди завжди з тобою по-доброму будуть. Живи, зіронько, щасливою! І нехай усі люди від тебе щасливими стають. І люди тебе любитимуть, і все добре, що зробиш, повік не забудуть. Так воно і сталося.